Ну, а більше про ситуацію на Східному фронті поговоримо із Сергієм Череватим, речником Східного угруповання військ. Він включається телефоном. Доброго вечора, пане Сергію. Слава Україні! Героям слава, добрий вечір. Отже, пане Сергію, яка на тепер ситуація на Сході? Ну, Бахмут залишається напрямком головного удару в нашій операційній зоні. Ворог сконцентровує тут свої можливості для того, щоб намагатися захопити місто, прорвати нашу оборону. За добу наніс 194 обстріли ствольною та реактивною артилерією. Відбулось на всьому проміжку фронту Дубово-Васильівці, Оріхово-Васильівці, Ягідному, Бахмуті, самому часом Яру Іванівському. Боєзіткнення тільки в районі самого населеного пункту Бахмут 14 боєзіткнень. І 70 разів саме місто обстріляв ворог. Вбито було за добу 86 окупантів, 117 зазнали поранень. Також знищено самохідну артилерійську установку «Гвоздика» і радіостанцію радіоелектронної боротьби «Стриж». Пане Сергію, відомо, що на півдні, наприклад, росіяни стали застосовувати керовані авіабомби, чого раніше не робили. Сьогодні ми дізналися про те, що застосовують сльозогінні гранати, ймовірно, К-51 ще радянські. Слушне запитання, чи змінює ворог тактику? Ну, значною мірою, якщо, наприклад, говорити про Бахмутський напрямок, він її не змінює в силу специфіки того головного підрозділу, якщо його так можна назвати, злочинна організація Вагнера, і специфіки їхніх тактики, це такої постійних атак малих груп тактичних, які намагаються виснажити нашу оборону просто поступово, крок за кроком, просто щоразу атакуючи наші дії. Відтак у них тут і більше втрати, і менше, наприклад, втрати бронетехніки, більше втрати особового складу. Що говорити про наступний напрямок, там, наприклад, Куп'янсько-Лиманський, там діє регулярне військо, дещо змінена тактика. Вона більш схожа до класичної армійської тактики з великим артилерійським ураженням. Він там рекорди б'є на нашому напрямку вже останніх три тижні, і це не стало виключенням. 301 раз ворог на Лимано-Куп'янському напрямку обстріляв наші позиції і застосовує більше бронетехніку, що показує результати її постійного знищення. За цю добу там, наприклад, підбили два танки, міномети, безпілотні комплекси, склади боєприпасів, польовий склад боєприпасів. А в Інституті вивчення війни американському проаналізували дані, отримані з фронту, і зробили висновок, що, мовляв, російські війська досягли незначних успіхів на півночі та на південному заході Бахмута. Що означає це для нас? Чи дає це стратегічну перевагу ворогу? Тут ситуація, вона дуже динамічна в районі Бахмуту і населених пунктів, які навколо нього. Я можу сказати, що ворог іноді має якісь тактичні просування, проте всі його пересування, вони прогнозовані, ми їх бачимо. Ми випрацьовуємо протидію, командування і штаб завжди це тримають на контролі. І, в принципі, проговорити про якусь стратегічну перевагу в останні там години чи дні, що вони досягнули, про цього не можна бути. Вона стабільно важка, але абсолютно контрольована, і по ним ведеться вогонь, ведуться інші засоби протидії, щоб максимально знищити їхній особовий склад і техніку, зламати бойовий такий напір і не дати можливості розвивати успіх своїх атак. Хотілося б ще запитати у вас про Авдіївку. Окупанти не полишають спроби її оточити, а, як звітує британська розвідка, зазнають величезних втрат. А яке значення має це місто для росіян? Авдіївка має велике значення також, тому що вони намагаються там прорвати нашу оборону. Проте це зараз не моя операційна зона, а мого колеги Олексія Дмитрашківського. Я думаю, що він більш детальніше може розказати. Проте ми контактуємо, обмінюємося інформацією, і я знаю, що там також ситуація контрольована, і росіяни, зазнаючи втрат, не можуть досягнути якогось прогресу чи значного успіху. Ну і останнє моє питання. Чи є дійсно дефіцит снарядів на фронті? І якщо так, то яких саме калібрів нам бракує? Тут можна сказати не про дефіцит, а, скажімо, такі, що мінімально необхідні.
порівняно з ворогом, в якого теж уже не така розкіш, але все-таки в нього дещо більше. Нас з самого початку війни привчили до дієти снарядної, і це дуже натренувало наше, скажімо так, артилерійське тіло. Тому що наші військовослужбовці настільки навчилися мінімум снарядів використовувати з точністю, що для них це вже не якась новина, і вони в такому режимі постійно діють. Тому якщо, дай Бог, у нас їх з'явиться більше, то наші можливості зростуть на порядок. Ми гасимо кількість окупантів в снарядах якістю виконання наших завдань артилерійських і максимально наповну використовуючи, в тому числі, новітні засоби, які ми отримали від партнерів. Ну ви згадали про новітні заходи і про те, що нас навчили, привчили до снарядної дієти, як ви сказали. А хочу запитати, чи дається взнаки, чи відчутно вже те, що надходять люди, які навчалися за кордоном у країнах НАТО? Ну, цей процес, він не так, як дехто собі уявляє, що одних людей взяли, на інших замінили. Цей процес, він перманентний в певних професіях, в певних там галузях, певних напрямках, тобто ці люди уже є, але коли ми говоримо про масовість і про підрозділи, то воно то цей процес ще триває. В цілому, якщо говорити про моральний дух, який він зараз у наших бійців, ми розуміємо, що це надто складно. Дуже складно. Це в важких боях фактично більше року. Багато хто з них з самого початку війни. Вони тримаються, і яскравим показником цього духу є те, що вже фактично 9 місяців вороги не можуть взяти український районний центр. Я думаю, що це про цей дух згодом будуть знімати фільми, і це герої однозначно з великої букви, і тут інакше не скажеш. Пане Сергію, я вам дуже дякую за цю розмову і, звісно, за вашу роботу. Це Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ, був телефоном у нас на зв'язку в ефірі. Дякую вам. Дякую.